Сьогодні у програмі українські урядовці заявляють, що сепаратисти озброїлись танками з Росії. Київ закликає Москву негайно зупинити агресію. Росія нав'язує систему клептократії та диктатури у всьому пострадянському просторі. Ситуація з демократичними свободами у регіоні погіршується. Звіт Дому свободи. Про ситуацію на Донбасі, відносини України та Росії та реформи в Україні їй студії віце-ректор Католицького університету Мирослав Маркевич. Подивитись програму Української служби голосу Америки «Час Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. З Росії в Україну через захоплені терористами пункти перепуску на кордоні пройшла колона військової техніки з БТРів, танків і броньованих автомобілів. Про це заявив глава МВС Арсен Аваков. Президент України Петро Порошенко назвав неприйнятною ситуацію, коли через державний українсько-російський кордон на територію України потрапили танки. Про це, як передає прес-секретар президента, він наголосив під час телефонної розмови з президентом Росії. Президент також провів термінову нараду силовиків. На інформацію про перетин кордону військовими миттєво відреагували у Вашингтоні. Віце-президент Атлантичної ради США Деймон Вілсон у Твіттері заявив, якщо перетин російськими танками кордону з Україною то правда, то США та ЄС мають вжити третій рівень санкцій та почати військову допомогу Києву. Його підтримує президент Дому свободи Девід Креймер. Він каже, що уряд США не повинен більше чекати на Європу, а запроваджувати терміново секторальні санкції проти Росії та надавати термінову військову допомогу Україні. Захід повинен надати Україні допомогу військовою технікою для того, щоб вони могли захистити себе від російської агресії. Українці про це попросили. Ми затягуємо з цим рішенням. Я думаю, якщо ми оголосимо, що надаватимемо військову допомогу, щоб українці могли захистити кордони, щоб навести порядок на сході, це може бути вагомим сигналом з боку США, що ми більше не бавимося в ігри. По-друге, я вважаю, що Захід мусить запровадити серйозніші санкції. Росіяни не захочуть відступати, поки це не відбудеться. Санкції, які вже запроваджені, мають певний ефект, але цього недостатньо. Санкції мають бути проти цілих секторів російської економіки. Тоді Росія зрозуміє всю серйозність ситуації. Якщо ми зробимо принаймні ці два кроки, ми допоможемо українцям. Але якщо ми зараз заставимо українців сісти за стіл переговорів з Росією, то Росія повірить, що вона виграє і не буде зацікавлена у жодному компромісі. Свободи, очолюваний Девідом Креймером, оприлюднив сьогодні звіт про стан демократії та демократичних інститутів в 29 пострадянських країнах. Фахівці Freedom House прийшли до висновку. Для країн пострадянського простору Росія за минулий рік стала сумним зразком відступу від принципів демократії та розбудови демократичних інститутів. У документі наголошується, що відступ від демократії став помітною тенденцією і спостерігався за минулий рік у більшості країн Євразії та на Балканах, а також у країнах Центральної Європи, де кумівство і корупція відіграли значну роль у житті суспільства. Ми відзначаємо десятиріччя погіршення ситуації з демократичними свободами у регіоні. Лише Грузія та Молдова є країнами, у яких ситуація покращується. Та Киргизстан демонструє певний прогрес. А Росія стала моделлю того, як здійснювати утиски громадських рухів. Росія допомагає і показує приклад, як це робити в інших країнах, щоб вони не ставали ближчими до Заходу. Тому наш звіт фіксує досить сумну картину, і, на жаль, ми бачимо мало позитивного розвитку, і це є великою проблемою. За словами Девіда Креймера, Кремль намагався поширити свою модель клептократії та диктатури на Україну, але там свою силу продемонструвало громадянське суспільство. Найбільшою світлою плямою в Україні за останні десятиріччя є активність громадянського суспільства. Громадянський рух просто відмовляється здаватись. Саме громадянський рух вимагав проведення чесних виборів у 2004 році. Підтримав помаранчеву команду, а потім вимушений був пережити величезне розчарування. Українці вимушені були пережити прихід Януковича до влади, терпіти його керівництво, але таки вирішили, що
більше так жити не можуть, і виступили з вимогою більш підконтрольного та відповідального уряду. Громадянське суспільство продемонструвало бажання позбутись корупції та жити з дотриманням принципів верховенства права. Тому Україна сьогодні є великою надією, якщо говорити про громадянське суспільство в регіоні. Ви дивитесь «Час Тайм». Продовжуємо випуск. Одразу двох українців, кримсько-татарського лідера Мустафу Джамілєва та правозахисника, релігієзнавця та публіциста Мирослава Мариновича нагородив медалями свободи імені Трумана Рейгана за 2014 рік Американський фонд жертв комунізму. Медаль свободи вручається щорічно, починаючи з 1999 року. Серед її лауреатів свого часу були політики Вацлав Гавел, Лех Валенса, Станіслав Шушкевич, правозахисниця і дружина Андрія Сахарова Олена Бонар та понтифік Іван Павло ІІ. Церемонія вручення нагород відбулася учора у Вашингтоні, розповідає Тетяна Харченко. На капіталістському пагорбі представники із понад 40 країн світу моляться в пам'ять про жертв комунізму біля одноіменного меморіалу. Організатори заходу нагадують, у минуле комунізм поки що не відійшов. Політичні в'язні Китаю, утиски людей у Північній Кореї і окупація Криму – яскраві тому нагадування. 83-річна Анет Лантос, вдова Тома Лантоса, сенатора-демократа, що все своє життя боровся за права людини, закликає присутніх пам'ятати історію. Нещодавні події в Україні і дискусії про бажання Путіна відновити Радянську імперію нагадали мені слова Вільяма Фолкнера, що минуле ніколи не помирає. Насправді воно навіть не стає минулим, і ми дуже стурбовано спостерігаємо за тим, що найбільш репресивні уряди сучасності – це комуністичні уряди, які породжують нових жертв. На церемонії згадують про останні події в Україні, утиски кримсько-татарського народу і кажуть, цьогоріч вибір комісії був одноголосний. Обоє, і Мирослав Маринович, і Мустафа Джемілєв, десятиліттями боролися проти утисків прав людини у Радянському Союзі. Для Джемілєва це вже друга міжнародна відзнака, яку він отримав за останній місяць. Однак бути присутнім на церемонії цього разу він не зміг. Замість нього медаль на батьківщину повезла прес-секретар Меджлісу. Одне з головних слів, яке звучить в цій награді, це свобода. Свобода, о которой мечтает любой человек, который знаком с демократическими принципами, с гражданскими принципами, то есть свобода справедливости, свобода слова, свобода вероисповедания и свобода общения на своем родном языке. Я верю, что несмотря на грубые попытки соседнего северного государства, в ближайшее время Крым все-таки восстановить свою автономію. Ще один цьогорічний лауреат медалі свободи Мирослав Маринович скромно каже, що внесок власної персони не переоцінює, а медаль – ще одне підтвердження того, як багато усі українці боролися проти комуністичного режиму. Посол України у США Олександр Моцик стверджує, нагорода є визнанням заслуг України і закликає світ підтримати українців у боротьбі з агресією. Ми дуже вдячні народу Сполучених Штатів, адміністрації, президенту Обамі, Конгресу за ту велику підтримку, яку сьогодні Сполучені Штати надають Україні. Ми хочемо, щоб ця допомога з кожним днем все збільшувалося, оскільки дуже зрозуміло, що одним нам справитися із тією агресією, яка сьогодні здійснюється проти України, буде важко. Після церемонії нагородження медалями свободи представники посольств різних країн поклали до меморіалу жертвам комунізму вінки і квіти, що розтягнулись довгим ланцюгом аж до пішохідної лінії. Тетяна Харченко, Голос Америки. Сьогодні віце-директор Українського католицького університету Мирослав Маринович є гостем студії «Час Тайм». Дякую, пане Мирославе, що знайшли сьогодні для нас час, і вітаю з такою почесною нагородою. Дякую. Отже, я все-таки хотіла повернутися до цих сучасних проблем, і, зокрема, до сьогоднішньої ситуації з танками і взагалі російсько-української війни і агресії. Ви нещодавно в одній з публікацій сказали, що зараз багато є запитань до Москви, але домовлятися все ж таки доведеться. А що б могло бути цим предметом домовленостей? І як можна сьогодні домовлятися взагалі з Москвою в цій ситуації? Це справді треба. Просто ми не маємо іншого виходу. Нас змусить світ сідати за стіл переговорів. Однак нам потрібно сісти з сильних позицій. І сильною у нас може бути лише одна позиція – консолідація народу довкола нашого президента. Якщо ми будемо консолідовані, зникатимуть всі запитання, так як зникли після
виборів президентських, на якийсь час зникли. І це дуже сильна позиція у переговорах з Росією. Так, вона буде домагатися цілого списку своїх вимог, які ми всі дуже добре розуміємо, але президент мусить дуже чітко усвідомлювати, що за ним є народ консолідований, і тоді він буде сміливо йти вперед. Якраз щодо списку цих вимог. Тобто, при будь-якій домовленості передбачають певні компроміси. Тобто, неможливо домовитися, якщо ти не підеш на якісь компроміси. Чи готові сьогодні сторони на ці компроміси? Зокрема, чи готова на це Росія? Я думаю, що Росія якраз має низку компромісних рішень в розумінні. Є програма «Максимум» і програма «Мінімум», програма «Посередня». Значно менше таких можливостей для маневру має Україна. Тому що за всіми головними показниками вона не може йти на компроміс, вона не може відмовитися від європейської орієнтації своєї, вона не може відмовитися від утвердження своєї незалежності, вона не може говорити про майбутнє входження в митний союз і так далі, і так далі. Це однозначні вимоги не лише Майдану, але просто українського суспільства. Тому тут місця для маневру є значно менше. На що тоді може Україна піти? Їй Богу, не знаю. Тому що сильна позиція передбачає розуміння цього компромісу і на який компроміс ми можемо піти. Ми повинні розуміти також, що за нами стоїть, ну, так я не хочу говорити прогресивний світ, тому що це зіпсований вислів. Але за нами стоять люди, котрі розуміють, що поведінка Росії в нинішньому випадку є недопустима. І це є наш козир, який ми повинні грати. Так, я розумію при цьому, що в Європі є дуже багато сил, які хотіли би просто закрити цю нинішню тему українську, змусити Україну прийняти російські варіанти і все, і забути про цих варварів, які там щось заважають Європі жити. Але разом з тим є очевидні речі. І мої розмови навіть тут у Вашингтоні показують, що тільки заходить розмова про певні аргументи, наприклад, той самий Будапештський меморандум 94-го року, погляд відводять. Тобто відчувають себе винними. На рівні аргументації це не відображається, знаходяться мільйони причин, чому це, а погляд говорить інше. Але не визнають. Ще одне запитання, у нас буквально залишилася одна хвилина. Україна стоїть напередодні парламентських виборів, якщо таки президент розпустить парламент, зрозуміло, що буде переформатування політичних сил. Як ви бачите цей процес і чого зараз потребує український суспільство від політичних сил? Передусім, цей парламент справді не має морального права на подальше існування. Ті сили, які там представлені, вони просто неадекватні до нинішніх політичних настроїв в Україні. Що мене турбує в цьому випадку, є надзвичайно перспективні молоді сили. Молодь інша, молодь надзвичайна у нас, а вона ще політично дуже мало структурована. І вона ще може не зайняти тих позицій в парламенті, на які вона заслуговує. Тут дуже багато залежатиме від того, як самі люди, які будуть обирати, наскільки вони будуть розуміти, на кого можна опертися сьогодні. Ну і, напевно, все-таки парламент якраз потребує тих молодих, яскравих. Без сумніву. Дуже дякую вам, пане Мироновичу, і успіхів вам. І нагадаю глядачам, що гостем студії був віце-ректор Українського католицького університету Мирослав Маринович. На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час там». Дякуємо вам за увагу. Успіхів, щасливо. Побачимось завтра.